своєму робочому повсякденному житті Анна Горжієвська займається оформленням документів після інспектування різних закладів, де протипожежні заходи недотримані. Я слідкую за цими об'єктами від початку, як подається адміністративний позов до суду, і до завершення, до рішення суду. У Державній службі з надзвичайних ситуацій Анна працює із 2017 року. Тоді ж її помітили та відібрали до жіночої команди з пожежного кросфіту. Дуже часто говорять, що кросфіт – це не жіночий вид спорту, особливо наш пожежний, тому що що дівчата, що хлопці – однакова дистанція, однакові ваги, все однакове, але відрізняється наша структура, скажімо так, хлопці більш підготовленіші. Незважаючи на це, на змаганнях Анна долає дистанцію однією з перших та при власній вазі 50 кілограмів переносить манекени вагою 80. Манекен, який нам необхідно перенести як постраждалого, вага його 80 кілограм. Ну, тобто, що таке 120 кілограм хлопця несе 80 кілограм і 50 кілограм дівчини. Тобто, різниця очевидна. Я уявляю, що це людина, яку необхідно врятувати, і я застосовую всі свої сили для того, щоб це зробити. Молодець, молодець, хорошо, хорошо, давай. Опа! В той момент, коли ти просто от зі старту ти біжиш, цей мандраж перед забігом, і потім уже от ти в потоці просто, ти біжиш, ти нічого не бачиш, ти нікого не чуєш, ти бачиш перед собою ціль, і ти до неї біжиш. Старший лейтенант цивільного захисту Анна Горжієвська говорить, завжди знає, чого хоче, та досягає результату. Напевно, це є мотивація. Бачу ціль, не бачу перешкод. І це стосується не лише спорту. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.